Ігор Діденчук, учасник гурту «Калуш Оркестра», який переміг цього року на Євробачення, зіграв у Луцьку на вуличній сцені. Музикант на гітарі виконав кілька пісень разом з виконавцями, які збирають гроші на потреби Збройних сил України. Керівник проєкту «Ангар Мюзик Стейдж» Мирослав Кіруєв розповів, Ігор Діденчук напередодні був в обласному центрі, вирішив підтримати армію. Ігор Діденчук, так як щойно приїхав в Луцьк, трохи відпочив і прогулювався, ми тут зустрілися, ще були музиканти, які теж колись закінчили коледж культури і мистецтв. От. Ну і поки розмовляли, такий получився джем з тими музикантами, які були на той час. Імпровізована сцена на перехресті вулиць Кривий Вал та Лесі Українки щодня діє у форматі вільного мікрофона. Заспівати чи пограти тут може кожен охочий. Клавішник Олександр Шевчук розповів, він з друзями тут майже щодня. Ми вміємо грати, співати, тому ми приходимо, співаємо, люди слухають, кидають деякі кошти, і цим ми допомагаємо своїй країні. Я думаю, що це найкращий варіант зараз, ніж просто сидіти без діла і бездіяти в таку складну ситуацію. Кілька тижнів тому, так проходячи повз, долучився і Віктор Жолнін з гурту «Мотанка», багато наших місцевих музикантів, досвідчених, часто приходять, переважно ближче до вечора, у вихідні дні, бо в день всі працюють. От. Ну, наші молоді студенти завжди знають, ввечері прийдуть оті фірмачі, які сцену займуть, тому намагаються награтись, наспіватись ще в день. Мирослав Кіруєв каже, за 2 місяці, відколи організовує концерти на вулиці, вдалося зібрати понад 270 тисяч гривень. Перехожі кидають гроші у скриньку. Це заради того, щоб наші воїни могли воювати, у них все було. І я тільки підтримую це, що робиться. І дуже дякую цим людям, вони просто роблять це для нашої України. Усі зібрані гроші музиканти віддають волонтерському центру «Ангар», розповідає його речниця Ірина Новосад. Говорить, за них придбали незамінне для бійців на передовій спорядження. Те, що найкрутіше, те, що найважливіше, це вони реально збирають великі дуже суми коштів, за які ми змогли вже на даний момент закрити такі речі, як покупку автомобіля, покупку форми для танкістів, покупку тепловізора, тобто це дороговартісні речі. Успіх цього проєкту – це цілком заслуга хлопців, вони формують програму, вони тут зранку до смерканку, якщо так можна сказати, з 2 години до вечора щодня. До збору грошей для ЗСУ на вуличній сцені «Ангар Мюзик Стейдж» долучалися Сашко Положинський, гурти «Фіолет», «Флайза» та інші виконавці. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.